Прозоро саме так мають працювати відтепер комунальні підприємства. А щоб від пильного ока громадськості нічого не вислизнуло, комунальників мають контролювати створені при підприємствах наглядові ради. Наглядова рада вже обирає керівника комунального підприємства. Друга важлива річ. Цитуючи закон, ця наглядова рада контролює діяльність керівника і спрямовує діяльність керівника. Також вона може самостійно прийняти рішення про проведення зовнішнього незалежного аудиту, розглядає питання господарської заінтересованості і остання ключова річ – вирішує інші питання, які визначила місцева рада. Критерії визначення комунальних установ, де планується утворення наглядових рад – завдання депутатів. Утім, експерти вже зараз передбачають – це мають бути ті підприємства, які надають громадянам особливо важливі послуги, а також освоюють найбільші суми коштів та здійснюють найбільший обсяг робіт. Наприклад, у Хмельницькому це, зокрема, Електротранс, Теплокомуненерго та Водоканал. Міські чиновники роботу КП вважають і так прозорою та дивуються, чому на фоні послаблення контролю за бізнесом посилилася увага до комунальних. Ви, мабуть, слухали не одну заяву прем'єр-міністра, що контролюючі органи не йшли перевіряти бізнес, а от комунальні підприємства їх по 2-3 рази ще в рік перевіряють. І КРУ, зараз вони по-іншому називаються, аудит Західного регіону, і інші правоохоронні органи. Тобто вони всю інформацію, які звернення не були, а звернення йдуть від громадських організацій досить такі великі, що потрібно стільки матеріалів зібрати, але вони надають. Створення наглядових рад при комунальних підприємствах має відбутися вже наступного року. І не лише у Хмельницькому, а й в інших українських містах. Тепер питання, хто саме увійде до складу цих колегіальних органів? Та чи будуть ці люди нести за свої рішення хоч якусь відповідальність? Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.